неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45-55-02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Нагадати пішоходам про їхні права та обов'язки. Громадська організація «Міжнародна асоціація автомобілістів Прикарпаття» спільно з Державною автомобільною інспекцією провели акцію з метою нагадати пішоходам про їхню безпеку. Активісти розповсюдили інформаційні буклети про права пішоходів, а також про обов'язки, які допоможуть вберегти себе від неприємних пригод на дорозі. Проте навіть під час проведення акції на камеру журналістів народного контролю потрапили пішоходи, які свідомо порушували правила дорожнього руху. Люди не до кінця усвідомлюють небезпеку таких порушень, адже не слід забувати, що ви – лише частина дорожньої ситуації. Навіть якщо інші учасники зробили все правильно, саме ви можете спровокувати неприємний випадок. Так як ми – організація, яка захищає водіїв, в першу чергу ми хочемо, щоб пішоходи не робили нам проблем і собі проблем. Попри те, що у більшості випадків дорожньо-транспортні пригоди асоціюються саме із провиною водіїв, нагадуємо, що пішоходи теж є рівноправними учасниками дорожнього руху. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Будьте обережними та не втрачайте пильності. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45-55-02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.